Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні 100% буде такий і така, тому що у нас сьогодні дуже, як завжди, поважний гість. Людина, яку, от правда, от дуже вам раджу уважно слухати, тому що він, по-перше, не лінується читати документи, друзі. Це великий плюс в нашому світі, де всі в основному коментують по постіку в Фейсбуці або в Телеграмі, хто там щось там прорефлексував про що-то там. А ця людина вміє читати. І мало того, вона ще долучена до дуже багатьох нормативних процесів, які по великому рахунку формують зараз нашу сучасність. Це і про соцмережі, і взагалі про тренди сучасні цифрові, а це дуже важлива історія, друзі, якщо ви ще раптом не зрозуміли. В общем, коротше, у нас сьогодні в гостях медіа-юрист, людина, яка є trusted partner компанії Meta, тобто тої самої компанії, якій належить Facebook, якій належить і WhatsApp, якій належить Instagram, і ще дофіга і трошки всього. Тобто людина, яку Каша Сальцова дуже класно, от, як мені сам сказала сьогоднішній гість, круто назвала містер Розбан. Тобто це от просто, знаєте, як суддя Дред. Остання інстанція українських соцмереж, до якого можна звернутися, і він з великою долею вірогідності допоможе тобі порішати з якими-то нехорошими людьми, які ти забанили. Коротше, Ігор, розкладай. Добрий день, пане Ігоре. Добрий день. Уже вечір. Ще день. Ну, для радіослухачів день. До речі, ще раз, як називається ваш центр? Де ви? Центр демократії, верховенство права. Колись ми спочатку називалися Інститут медіаправа, але потім, коли ми дуже сильно розширили свою діяльність, вже було дуже дивно, коли розвиток громадянського суспільства, чому Інститут медіаправа. Тому ми свого часу перейменувалися і розширили свій скоп у форк. Ну супер. Я ще раз нагадаю, що пан Ігор – це людина, яка от майже постійно займається. От я навіть не можу сказати, що це важлива справа, це просто супер-мега важлива справа. Тобто тим, чим постійно, я не знаю, скільки часу в день у вас йде на те, що ви постійно відслідковуєте, вам скидають масами постійно якесь шахрайство, російську пропаганду, якусь дрянь, і ви постійно про це репортите. Дуже залежить. Бувають дні, коли реально можна залипнути на кілька годин. От останній у мене такий був веселий кейс 28 грудня, тоді проявилася чергова російська деза, і що називається, я думаю, зараз зарепорчу там побистрячку, там 5 хвилин. Як зачепилися, 3,5 тисячі профілів, бута фірмочка, точно пов'язана з Росією, тому що багато профілів мали, або, наприклад, там Ірина Олександрівна чого-нібудь там, Ірина Олександрівна чому там, або там в описі прямо російської мови там «Привіт» або щось таке, тобто чітко видно хвости російські, і оця фірмочка якраз, очевидно, була здороблена свіжачок для того, щоб розганяти всяку зрадоньку, яку вони дуже люблять розганяти. Під Новий рік. Ну, не тільки, взагалі, під будь-які хороші події, тільки ми їм, насправді, їм дуже багато даємо, приводів самі. Ну, це факт, 100%. Тому я зараз пропоную розпочати з дайджесту, от лайна, яке зараз розповсюджується в українських соцмережах, ну, передовсім, звісно, компанії Meta, звичайно, тобто Instagram, Facebook і так далі. І те, чим, повторюся, кожен день займається пан Ігор, бо я от буквально на днях бачив, коли дуже поважна журналістка одна пише пост, де викладає оцей фішинг, який останнім часом просто, він реально, коли там, я не знаю, чи ви отримували лист від Укрпошти, здравствуйте, підтвердіть, будь ласка, що ваша посилка, ля-ля та паля. Ну, і далі посилання, і далі людина буде писати: «Ой, пане Ігоре, що зробіть? У мене вкрали акаунт, я не можу зайти на сторінку». В общем, розкажіть, будь ласка, що там свіженького на цьому? Якщо брати там останню, десь жовтня я би брав період, тобто цей період був дійсно дуже насичений. Тобто першими почалися оці величезні ботоферми, які поширювали фішинг. Тобто будь-який власник сторінки на Фейсбуці хоча б один раз, а як мені казали деякі семенники там тих же громадських організацій, що вони буквально що там 3-4 години отримали повідомлення, що шановний адмін, у вас тут сторінка щось там порушила, якщо ви не перейдете час срочно, там 24-48 годин, вона буде знищена. І цей фішинг дуже цікавий, тому що він такий дуже багатошаровий, багатовимірний. Тобто, на першому етапі що стається? Якщо ви втомлені, особливо після чергового роснявого обстрілу, або не виспалися, забембені, кінець року, і воно здизайновано, воно дуже класно здизайновано. Тут не можу нічого сказати, психологічно ці речі дуже добре продумані. Вони продумані на втому, неуважність, вони хорошо здизайновані, і, до речі, навіть сторінки, які там далі йдуть по ланцюжку, вони вже краще здизайновані от, з точки зору дизайну. І сенс в тому, щоб ви їм дали свій логін, пароль, і там будь-які ідентифікаційні дані. І тут починається варіація сценаріїв. Тобто, саме примітивний сценарій, ви переходите на сторінку, з вас стягують
цю інформацію, і ваша сторінка ламається. Що далі може бути? Далі вона може бути перетворена в таку саму фішингову сторінку, але яка вже має органічну аудиторію. Так. І вона починає розсилати те саме вже вашим підписникам, вашим друзям. Так, наприклад, сталося з театром Леся Курбаса, коли вони хакнули сторінку на Інстаграмі, її перейменували в мета-сервіс там чогось там, і, власне, от вона розсилала. Ну, вдалося відновити цю сторінку, на жаль, і весь архів вони втратили, таке буває, але, ну, принаймні, зберігли аудиторію, да, ну, повернули. Хоча б, так. Да. Є сценарій другий, що цю сторінку можуть просто продати. Особливо, якщо ви з галочкою, ви стаєте дуже привабливу сторінку, у вас, знову ж таки, органічна аудиторія там, на десятки тисяч людей, і вас передають, наприклад, якому-нибудь індонезійцю. І такі кейси були, і, на жаль, не завжди можна відновити, тому що сама мета каже, що якщо шахраї дуже сильно заточені на цю сторінку, от перехопити, перехопити ініціативу за цією сторінкою буває, ну, майже неможливо. Тобто такі кейси, на жаль... Ну, а якщо доведено, що вона, наприклад, вкрадена, що вони не можуть... Вони повернути? Можуть її видалити, по суті, єдиний спосіб. От що вони можуть зробити? Вони можуть видалити, тоді якби ця наша пісня «Гарна нова», да, починаємо знову. А чому не можна її повернути по Ну, так у них побудована їхня інфраструктура внутрішня. Тобто я трошечки дещо бачив, як воно побудоване. Це, ну, тобто це не так, як сидить умовно ваш сисадмін, який там забрався в код вашого сайту, да, там пофіксив щось коду. У них це набагато все складніше зроблено. Тому, на жаль, їхні навіть модератори, вони дійсно тільки модератори. Вони не можуть втручатися в код, тому що код це взагалі святає святих, і ну, вас туди ніхто не пустить. Тобто у них так само, ну, умовно кажучи, ви бухгалтер, да, у вас там є ваша програма, от у вас є поля, ви там щось можете з ними робити, але ви не можете переписати програму під себе. От приблизно так. Тому насправді. Насправді тут є, якби, вони є жертвами самі себе, да, тому що їхні екосистема побудована так. На жаль, на цю жовтневу фішингову атаку потрапилось дуже багато людей. Серйозно? Я бачив, наприклад, багато зламаних картвельських сторінок, там якісь соціальні служби Сакартвела, якісь там гурти. От просто зламані, і вони починають ставати фішинговими. І бачив навіть американських там якихось діячів. От останнє те, що я піймав, теж буквально позавчора, дві сторінки, значить, один політик Сенату Мадагаскару, інша якась теж політик з Ліми, і вони, їхні сторінки поширюють шахрайську рекламу, ну, до неї ще дійдемо. Тобто, я спробував з ними зв'язатись, поки мовчать, ну, якщо раптом зв'яжеться, може навіть спробую допомогти їм відновитись. От. Але, ну, на жаль, ці фішингові атаки, вони дуже ефективні, якраз тому, що вони дуже хорошо психологічно пророблені, тобто це втома, переляк, неуважність, і людина потрапляється на гачок. Інша історія, ще гірша, якщо ця сторінка, от якраз як з цими політиками, вона пускається в оборот для... уже якби в фінансовій площині, тобто з її кабінету починають поширювати рекламу, заганяючи вас в борг. Тобто навіть якщо вам умовно повертають сторінку, а там мінус N доларів, да? І такі кейси теж існують. От я зв'язувався з друзями якраз з Сакартвелу, то от вони казали, що в них організація так однієї дівчини на $500 боргу накрутила на Facebook-кабінеті. Тобто от вона теж повелась на оцей фішинг. І, ну, на жаль, я ж кажу, тут ми дуже часто самі дійсно даємо привід, тому що от, ну, якби ніколи не можна поспішати, ніколи не можна от імпульсивно реагувати на такі прояви, треба дуже уважно дивитися, що ж все ж таки сталося. Друге, це, звісно, робити аудит безпеки. І тут хочу нагадати про таку річ, як двофакторна автентифікація, яка змінилася минулого року. Тобто? Якщо раніше в самому додатку на вашому смартфоні був в додатку Фейсбука був код-генератор, його зараз там немає. Зараз для цього треба поставити зовнішню програму, наприклад, той же Meta рекомендує або Google автентифікатор, або там ще Duo, і, власне, їх підв'язати до вашого профілю. В чому прикол? Ці додатки генерують паролі, які дійсно хвилину, і коли ви відновлюєте доступ, наприклад, забули пароль, ви робите процедуру відновлення, і вас просять дати код цього додатку. І оце важливо перевірити, тому що були в мене кейси, коли, наприклад, людина забувала дійсно пароль, а додаток не прив'язаний, і якби цей запит на код йшов нікуди. Да? Тобто це вже доводилося вручну просити, обнулити, заново запровадити. Ну, тобто це досить складно. І можу сказати, якщо таких кейсів буде багато, будуть відправляти на спеціальну сторінку,
підтримки, ну а з нею вже як повезе. Тобто вони, якщо зростає певна кількість запитів щодо одного кейсу, починають фільтрувати. Тому тут все ж таки я прошу упереджувати такі речі, щоб потім ну не було. Автоматично вас не забанили, да. Навіть не те, що автоматично, щоб потім розбанити було простіше навіть. Тобто, ну, тобто у них теж є дискреція, пріоритизація кейсів. Тобто це не так, що я будь-який кейс можу подати. Я так само вибираю кейси, деякі я відмовляю. Тому що я розумію, що мені просто відмовить сама мед. Ну, вона скаже, що це типу, не в пріоритеті. От. Друга історія зараз, особливо яка пішла під Новий рік, це всякі різноманітні фінансові шахрайства. Тут саме, звісно, вже таким традиційним і заїждженим є виплати для громадян України, виплати від ООН, НАТО, дії, там, ну, кого тільки банків, кого тільки можна, воно називається по-різному. Вони, причому, не дуже сильно заморочуються, ці шаблони дуже стандартні, іноді суми міняють, там було 6500, стало там 12500, да? Але Червоний Хрест от сьогодні, до речі, з'являвся. З цими виплатами теж дуже проста історія. Тобто, якщо це шахрайство, вас ведуть на сторінку, яка там імітує, наприклад, є допомогу. Далі ви клікаєте на банк, далі ви вводите свої дані, ну, вас просять ввести пін-код. І все. Ну, і до побачення в гроші. Але тут є дуже казусні речі. Я, чесно кажучи, сам не дуже розумію, чому так стається. Деяка така реклама виплат насправді слугує рекламою телеграм-каналів. От так навіть? Новин, причому новинних. Тобто, очевидно, це ну, от шукають замануху, як заманити на ну, те, що ми називаємо накрутом, да? Тобто, як накрутити телеграм-канал. І от часто, останнім часом з'являються такі гібриди, де дивишся, а, наче виплати, потім клікаєш, телеграм-канал «Новини України». Такий, що? От. А далі з шахрайських штук зараз дуже багато з'явилося казино-додатків. Я, до речі, от на Новий рік так трошки підхворів і просто от гортав рілси, от просто навіть цікаво подивитися, що ж там воно, що ж пропонується. І от в якийсь момент мені почали пропонувати всякі там казино, їх дуже багато. Є... Онлайн-казино? Так, да, онлайн-казино, от їх дуже багато, вони всякі різні. От, але тут теж з'явилася дуже цікава нова історія. Історія з містером Бістом. Ну, з того, що я так побіжно дуже подивився в інтернеті, це якийсь американський дуже популярний блогер, і він там влаштовує дійсно якісь такі фінансові приколи, якісь там конкурси і так далі. Що зробили? За допомогою штучного інтелекту вони взяли нарізку з, от мені зараз траплялось 24 канал і ICTV, хоча мені 24 канал сказав, що вони і Українську правду навіть бачили вже. І начебто ведучий говорить про цього Біста. Там видно, що там, звісно, нанесено по нову логотипі ця стрічка. Типу, ну, вони намагаються імітувати достатньо якісно, але що видно, що залучені шиї, тобто не, голос не співпадає з тим, що він говорить. І, власне, от вони пропонують, що там от українка там заробила сотні тисяч гривень, для цього достатньо ставити там додаток там і бла-бла. І таких реклам з'явилось дуже багато. Я буквально позавчора зарепортив до штук 80. Як вони їх запускають? Я от все одно через рекламний кабінет. Вони їх запускають через рекламний кабінет. От чому Facebook, точніше, Meta це пропускає? Я не можу. Тому що, ну, давайте чесно, у Meta дуже багато процесів автоматизовано. Тобто, ну, просто нереально посадити таку кількість людей на, ну, якщо ми генеруємо контенту кожен з нас мільйони на тиждень, да, тобто не жоден модераційний центр просто фізично не здатний обробити цей контент, навіть якщо б він не обробляв. Тобто, очевидно, ну, шахраї в цьому плані, ну, вони десь слугують такими санітарами, да, тобто вони нам показують на наші ж дірки, вони виловлюють можливості, яким чином обходити всі обмеження, заборони і запускають цю рекламу. І тут є позитивні зрушення, ну, щонайменше по Дезі, тому що по Дезі спрацьовує система, що розміщується реклама через десь півдоби приблизно, ну, так, знову ж таки, емпірично, от десь спостерігаємо, що десь годин 12 проходить, вона з'являється в кабінеті реклами, який доступен кожному користувачу. Ну, тобто будь-хто з вас може зайти в кабінет реклами, і перевірити, подивитися, хто що рекламує, на яку аудиторію. Якщо це реклама в ЄС, там взагалі купа додаткових зараз вимог з точки зору законодавства ЄС. От. І після цього, якщо вона якась шахрайська, то її система видаляє. Ну, принаймні, от з російської Дези можу сказати, що у нас дуже серйозні прогрес в цьому плані. Тобто більшість російської Дези, от коли вона індексується, вона там де через пару годин знищується разом з профілем, який поширює. Якщо
А гроші ні. З цими проявами, ну, що називається, комсі-комса. Да? Тобто іноді я бачу, що знищується, іноді вона потрапляє, що, наприклад, реклама не була належно промаркована, і вона дезактивується. Тут вже як система ідентифікує. Але деякі речі, да, доводиться ловити вручну, репортити. Ну, знову ж таки, це певну міру такі гонка озброєн. Да? Тобто вони придумають якісь механізми, його репортимо меті, навчаємо їхні нейронки на це реагувати. В якийсь момент вони починають активно довбати самі, ми видихаємо, потім з'являється якась нова активність, і ми пішли по колу. Так? В принципі, ну, класика жанру в будь-якій сфері, де є шахрайство. От, тому тут, на щастя, все ж таки є співпраця, є позитиви. Да, воно, може, не такі, якби нам хотілося, ну, але принаймні, зі свого боку, у мене є вже ціла така група людей, які пов'язані там з кібербезпекою, з різними проявами. Ми об'єдналися якраз, щоб чим більше людей, тим більше стрічок, тим більше видач, тим швидше можна піймати власне оці прояви. Наприклад, фішинг мені постачає, зокрема, семенниця греко-католицької церкви. Ну, навіть такі буває. Прекрасно. А їй Божий Дух каже? Ну, чому ні? Вона дуже... І ти до отця розкладає, покажи. Вона насправді, до речі, дуже ефективна. Вона мені перед Новим роком постачала неймовірну кількість зразків. І, власне, вже по цим зразкам я виловлював оці цілі полотна цих сторінок, бо, як правило, якщо з'являється якийсь зразок, то він не один. Таких там може бути 200, 300, і ти просто починаєш уже вишукувати ці всі сторінки, ти бачиш, що вони поширюються не лише на Україну, вони є там польською мовою, хорватською, французькою, тайською, якою завгодно. Ну, а далі зібрав, заслав, видалив і понос. За вашими враженнями, от якщо брати саме чисто шахрайські історії, це вже частина просто якихось міжнародних схем? Звісно. Це вже не тільки українська історія? Це не українська історія, тобто, скоріше, ну, ми, знову ж таки, емпірично, і мені, в принципі, частково підтвердило цю версію, що одним з джерел цього всього є В'єтнам. От так? Да, і дуже багато, до речі, сторінок от шахрайських, вони навіть прямо в'єтнамського, ну, я не знаю, це в'єтнам мова, да, чи яка там, не пам'ятаю. Мінська, чи ні? Ну, В'єцька. В'єцька, так. Да. От, власне, видно, що просто їхні символи ці дуже специфічні. Да. І джерело звідти, тобто десь Індонезія, от, зокрема, я сьогодні дивився одну сторінку онлайн-казіно, три модератора. Адміністратор – це Індонезія, В'єтнам, Україна. От так. Тобто, очевидно, що це міжнародні шахрайські групи. Я підозрюю, що Росія, якщо вона проводить якісь свої кампанії, вони просто їм замовляють як послуги. Ну, тобто, навіщо створюють того спит, коли він є, працює, і вони поширюють. І, власне, от дезінформаційні кампанії, така остання дуже сильна кампанія була, звісно, під ізраїльські події. Ага. Тоді була хвиля на Україну, була хвиля на Францію, причому наративи зовсім інші. Тобто, якщо на Україні, що Захід тепер нас кинув, він буде підтримати Ізраїль, наприклад, порівняння, скільки дали зброї Ізраїлю, скільки нам. Ну, а якщо Франція, Німеччина, то там меседж був, типу, що Україні ми вже допомогли достатньо, давайте підтримати Ізраїль, йому нужніє. А одну рекламу навіть вивели на сам Ізраїль, вона була російськомовна, і там із Сирії хохли викупили всю воду в супермаркеті. Ну, навіть такі розтраплялися. Ну, і, в принципі, я знаю, що, як правило, якщо вся реклама йде, така дезінформаційна, вона таргетує якраз от цю найбільші країни Європи, Франція, Німеччина, і, ну, іспаніомовно мені не траплялося, але підозрюю, що може бути теж. І видно, що працюють ті самі аніматори. Мені навіть казали прізвище, забув, якийсь дуже відомий російський аніматор. У нього є стиль малювання цих картинок дезінформаційних, і їх досить багато. Ну, і часто це дуже така буває навіть знущальна реклама із серії. Там вам дали ядерну зброю, да, стоїть європейець перед гарматою, поруч лежать ядра. Ну, ядерна зброя. Да? Ну, да. Ну, тобто вони працюють в цьому плані достатньо добре, на жаль, і деза поширюється достатньо серйозно. Плюс вони вишукують тематику, тобто тематику вони шукають ту, яка найбільше заходить в аудиторії. Зараз можна топ-3 назвати – це мобілізація, корупція, зовнішня підтримка зброї, ситуація на фронті. Оце топ-3 теми, на які найбільше вони торпедують. От сьогодні мені в чатику якраз от буквально перед ефіром скинуло свіженький зразок там по Польщі.
черги на кордоні, оця блокада Польщі. Можна навіть дивитися зараз. Да, протест перевізників, тобто є реклама, яка намагається в тому числі вбити клиня на оцих наших проблемах, і вони можуть на польську аудиторію таргетувати, можуть на українську проти Польщі, тобто, ну, Divide et Impera класичний, просто класика жанру. Yeah. І саме сумне з російською дезою те, що вони все більше переходять в категорію не disinformation, а malinformation. Тобто, от по класну те, що була ще десь в 19-му році запропонована концепція міс дізмал, тобто міс інформація як помилка, діз, ну, як дезінформація, і мал інформейшн як чорнуха, шкідлива інформація. Тобто це та інформація, яка є правдивою. І от те, що вони беруть, вони качають відосики, наприклад, з Тіктока. Ого. От там ловлять в Одесі по мобілізації. Да? Цей же ролик починається розганятися російською рекламою просто на ураз з відповідною підводкою. Тобто, сама, в принципі, сам контент доволі автентичний. І те, що його блокують, це наше щастя. Тому що, в принципі, сказати, що це неправда, ну, вже було б набагато складніше. Тому тут протидія Дезі, це в тому числі не давати ворогу приводів, насправді. Тому що, на жаль, от те, що вони дуже добре вчаться, в тому, що вони використовують наші ж проблеми, наші ж слабинки, для того, щоб ними ж нас і бити. І про це треба не забувати, коли з'являється будь-який срач, будь-який скандал, що чи він не, ну, чи він є настільки важливим, настільки соціально значимим, да, або чи він правильно описаний так, щоб його потім не використовував проти нас. До речі, ще одне питання. Я бачу, ну, Русня дуже активно використовує штучний інтелект для створення дуже розумних ботнетів. Тобто кількість коментаторів має на увазі, тому що, ну, от реально, по-перше, ну, пекельні борошно, там, знаєте, вони вже майже не зустрічаються, там цілком нормальний, адекватний текст там українською мовою, ну, як адекватний, понятно, з потрібною начинкою. Але це не те, як раніше, коли якоїсь кострубатою мовою. Ні, там, ну, ще до останні ж були це винуваті шпалери. Винуваті шпалери, так, да, все понятно, але, ну, тим не менше, я бачу, як, що це бот, а люди з ним сваряться, і таке стає все частіше, частіше, хорошою українською мовою. Чи не спостерігає тебе збільшення от такого, саме от такі коменти? Дивіться, взагалі росіяни, ну, тобто, те, що вони тоді в перші дні видали от той фейк з Зеленським, він був реально дуже видимий кострубатий, то вже фейки, наприклад, діфейки з Залужним мене вже злякали. Тому що їхня якість вже набагато краще. Те, що боти працюють, да, наприклад, от мені адміни і, господи, і зміни, і поверни живим, жалілися, що їх просто атакують постійно от боти з коментарями того ж дезінформаційного характеру, тільки вони тепер йдуть не постами, да, а в коменти йдуть і намагаються поширювати. І те, що це буде тільки прогресувати, це факт. Більш того, ну, я вже читав деяких військових, що вони на цей рік очікують появу дронів з ШИІ. І ви розумієте, наскільки це стає вже небезпечним. Звісно. Тобто, насправді ж, ну, тобто, ШИІ, знову ж таки, це інструмент. Він може робити фантастичні речі в позитив, освітні, культурні, якийсь бік-дата-аналіз. Да? Я, от, наприклад, мрію, щоб ШИІ можна було використовувати для розпізнавання тих же генеалогічних документів, да? Особливо, якщо вони старі, вичитка, тому що ламати зір, сидати зір, то важко. От, але ми розуміємо, що ШИІ так само використовується поганими хлопцями, так званими, да, які в результаті, ну, будуть все більше і більше нас повдаряти. І от приклад, до речі, з тою шахрайською рекламою містера Біста, от, будь ласка, теж, і, ну, такі речі будуть все далі і далі поширюватись, тому розуміння ШИІ, взагалі фільтрація контенту, не швидке реагування на контент, це, напевно, ті здібності і навички, які нам треба вже дуже серйозно освоювати. Тому що будь-які срачі, це що? Це швидка реакція. Так. І, власне, на цьому буде будуватися все. Будь-які способи розсварити. Я, наприклад, для себе беру правило, що якщо я бачу щось таке, що мене дуже сумніває, я почекаю, думаю, ну, від мене нічого не зміниться, якщо я вичекаю цю інформацію. 100%. Але потім може бути так, що, наприклад, це однобоко подана інформація, ну, да, не вся інформація подана, або є уточнення, або щось іще. Ну, і починається, да, був ли мальчик. І от тепер настав час поговорити не тільки про компанію Meta, а знову ж таки про найбільш, на жаль, згідно всіх опитувань,
ну не те, що популярний, хоча може і популярний, в усякому разі це точно те, та платформа, звідки українці найчастіше зараз беруть інформацію. Це Telegram. І знову ж таки, величезна проблема полягає в тому, нагадаю, що саме нинішня влада запустила моду на цю соцмережу, яку вона піддивилася в Росії, конкретно на анонімні телеграм-канали. Ці анонімні телеграм-канали вже настільки активно, вже навіть не приховуючись, використовує влада, що вже доходить до того, що деякі з них просто реально були офіційно акредитовані. Ну, по-перше, вони ходять на зустріч до Подоляка, чергового радника Офісу Президента, який медіа займається. Ви пам'ятаєте цю історію. От. До речі, хочу відмітити, що от саме цей медіа-смітник, не який медіа, цей телеграм-смітник під назвою Труха, чи Труха, точніше Труха, правильно. Труха, так, да. Труха. Оце лайно, наприклад, не далі, як вчора, під час, це я просто особисто теж це викладав про це пост, це лайно займалося викладанням свіженьким відео з прям в онлайн прильотів в Києві. Ну, вони, звісно, розказують, що вони там щось там замили, ну, вибачте, будь-який киянин, подивившись на це відео, одразу розуміє, де, що, куди, як, це очевидно, ну. Це ясно. Прямо в онлайн-режимі. Чи будуть якісь реакції від Служби безпеки України? Я щось дуже сумніваюся, тому що я нагадаю, що ця персона, яка є керівником цього медіа, це медіа, чорту медіа, цього телеграм-смітника, є подейкують, нічого подейкують, він навіть не приховується, родичем колишнього керівника Полтавської ОДА, господина Луніна, який в тому числі є достатньо в близьких стосунках з певними людьми з Офісу Президента. Ну і так далі. Що у нас з Телеграмом? І от я з якої точки зору питаю. По-перше, зараз, я б сказав, конфлікт між медіа нормальними і взагалі, я б сказав, громадськими активістами нормальними загострюється. Ці ублюдки, всі ці джокери, трухи, вертикалі займаються набрасуванням лайна. От і головне питання полягає в тому, чи може все-таки є якийсь шанс їх заборонити по українському законодавству, і одразу закину гачок, щоб потім не лізти про європейське законодавство, яке теж розробляється, і може, ми ж в Європу йдемо, всі діла, може там через європейське законодавство можна як-то цих чертів прижучити. В общем, прошу. Ну, насправді, Телеграм – це дійсно біль зараз і медійників, і не лише медійників, тому що це така чорна діра, в яку ти зазираєш, яка зазирає в тебе. І це правда. І тут пов'язано, ну, заборонити, звісно, законом можна все що хочеш, да, але закон має писатися ще й з тої позиції, чи має держава ефективні механізми його впровадження. А що, ми можемо блокувати? Тому що ми можемо впровадити, умовно кажучи, про заборону висадку марсіан на територію України, да? Ну, якщо прилетять марсіани, напевно, вони висадяться і вони хрен нас питають. Ну, сорі за такі порівняння, да? Але, ні, це якраз, правильно. Але це, ну, хіба ми їх зіб'ємо. В принципі, наше пиво може. Але насправді тут з Телеграмом та сама історія. Тобто, де знаходиться Телеграм? Це перше питання. Ніхто не знає, до речі. Те, що от робив уже як мінімум два відео Назар Токар, да, відомий блогер, він якраз дуже сильно взявся за цю тему. Ну, те, що вони не сидять в Дубаї, це факт. Да, там може сидіти частина персоналу в екзилі, бо Дубай зараз дуже улюблена юрисдикція для росіян, які виїхали. Те, що показує, це Нідерланди, Петербург. І, тобто, ну, як мінімум, ми можемо розуміти, що доступ до Телеграму є у російських спецслужб. І, до речі, той відосик, який недавно теж гуляв соцмережами про розмови прикордонників з людьми, які там хотіли в Росію приїхати, да, і, власне, а чого ви видали сторінку там, чи профіль в Телеграмі? Да? Ну, тобто, це якраз дуже хорошо показує, що, ну, як мінімум, з безпечністю тут взагалі все дуже погано. А з приводу споживання інформації, тут ситуація вийшла дуже теж неприємно в тому плані, що дійсно, особливо під час коронавірусу, коли люди засіли вдома, їм хотілося інформації побольше, ну, інакше можна було просто здуріти, всі підсіли на Телеграм, і це та історія, до речі, коли Європа трошки зрозуміла, що щось тут не то, бо якраз в Телеграмі було найбільше всяких цих конспірологів, антиваксерів і все решта, то насправді виходить так, що дуже багато споживають інформації з Телеграма, медіа навіть шановані, теж змушені йти за своїм читачем, тобто на ту платформу, де його найбільше, а всі, все, що особливо після 24 лютого 2022 року показує, що споживання Телеграму виросло просто в кілька разів, знову ж таки, через те, що безпека, прильоти і все решта. Зараз от всі дослідження, які публікувалися того року, в кінці того року, понад 70% користувачів споживають новини з Телеграму.
Це жесть. Це просто і це жесть. З аргументів, які я чую від користувачів, активних користувачів Телеграма, тому що це зручно, тому що там можна сортувати ці канали в папки, тому що там є стікер-паки, все решта. Ну, але це, чесно кажучи, мені нагадує дуже давню казку про Незнайка, да, коли він там проїхав на острів, да, на якому всі веселілись. Ну, десь от дуже так дитячі казки тут починають спливати про те, що безкоштовно там сир все одно в мишоловці. І тут насправді ситуація дуже непроста. Тобто кілька публічних там діячів, політологів відмовились від використання. Це дуже хороший крок. Але користувач, як в принципі будь-яка істота на цій планеті, він лінивий. Чому треба зберегти енергію? Ну, тут навіть засуджувати не буду. Відповідно, єдиний спосіб побороти Телеграм – зробити щось краще і ефективніше. Тоді можна, в принципі, спробувати пересадити ці голки на якусь іншу платформу. Ну, масові міграції з платформи на платформи траплялись в українській історії. Да. Да? Тобто можна згадати там міграцію, наприклад, з контакт форумі. Ні, ну я навіть раніше брав би там, наприклад, з умовного Бізару чи Галанет на той же Leaf Journal, да, потім, коли Leaf Journal сильно задовбав своїми всіми рекламами і обмеженнями, перебрались на Facebook, хтось перебрався потім на ВКонтакті цього. Коли забанили ВКонтакті однокласники, то вони перебралися уже або в Instagram, або на Фейсбук, да, ну і тобто це в принципі явище траплялось не раз. Питання тільки того, що має бути якась платформа, яка стане не гірша, а краще, ще кращою, ніж попередні, і відповідно вона стане привабливою для користувачів. Я знаю, що деякі українські компанії намагаються зараз знайти спосіб розробити таку платформу. Побачимо, якщо буде вона, ми теж проанонсуємо про це обов'язково, тому що ми для себе зараз взяли, ну, якби стратегію, що ми не можемо побороти Телеграм, ну, просто тому, що не можемо, да, але ми можемо принаймні спробувати більш безпечно ним користуватися. Ну, це як там, не знаю, шкідлива їжа. Да? Ми все одно їмо шкідливу їжу, але ну, одна справа з'їсти раз на місяць, інша справа їсти три рази на день. Да? Ну, результат буде різний. От. Тому з Телеграмом, як мінімум, не підписуватись на анонімні блочки, не вести комунікацію в Телеграмі. Да? Тобто для цього є інші, більш захищені месенджери. Там, той же, не знаю, WhatsApp, Signal, там, приховані чати, секретні чати навіть в тому ж Інстаграмі є. Прекрасний механізм, да, якщо ти хочеш, він зникає просто. Ти виставляєш таймер, він там зникає через хвилину. Тобто є способи комунікації приховані, просто цьому треба навчитися і не лінуватись. І в тому числі пам'ятати, що коли ми є в якихось соціальних мережах, ми відповідаємо не лише за свій профіль, але й за наших друзів і знайомих. Знову ж таки, якщо зробити, повернутися до нашої попередньої сесії, згадуємо, що улюблене шахрайство позач до вечора. Воно якраз побудовано на тому, що когось ламають, а далі починається на особистісних зв'язках писати людям. Люди у нас дуже так заточені на допомогу. Якщо бачать, що ну це мій друг, він там дійсно, ну напевно, щось там трапилося, там Приватбанк не працює, щось трапилось на позичаю, а потім з'ясується, що а я нічого не просив. І такі кейси, на жаль, бували теж. Неодноразово, так. Да. Тобто воно якраз теж ну, хорошо шахраями, тобто шахраї хорошо розуміють людську психологію. От. І тому з Телеграмом ми маємо розуміти, що заборонити його на державному рівні, ну тут мала би бути та сама моя нелюбима політична воля, да? Тобто воля як мінімум державних керівників, щоб ми перестали використовувати цю платформу. Відповідно, тоді пробували її блокувати. Причому ми теж маємо розуміти, що це не буде 100% блокування, так само, як з однокласниками. І хтось це залишиться, це понятно. Ну, тобто, навіть зараз я знаю, що десь там 5% населення досі використовує однокласників ВКонтакті. Може, вони використовують для протидії росіян? Може. Але, а може і ні. А може і ні. Але більшість, яка та сама інертна, яка, як ви дуже правильно, пане Ігоре, сказали, живе по принципу збереження енергії, вона то, звісно, закине. Чому? Тому що, ну, казалось би, чому проблема поставити VPN?
Ну це що теж треба робити? По-перше, це там... треба знайти безкоштовний VPN, бо платити за VPN це ж теж да. не кожен захоче. Да? Тобто, власне, такі всі заходи, вони дійсно якраз спрямовані на так званий chilling effect, да, охолоджуючий ефект, коли тебе просто створюють користування цим сервісом незручним. Ну і все. Тобто, якщо тобі треба, умовно, для твоєї роботи, там, тому що ти там журналіст, розслідуючи, ти протидієш російській Дезі, чи ти моніториш російську Дезу, то, я думаю, ти знайдеш спосіб, бо це професійне. А решта вже просто буде лінуватися. Але для цього дійсно має бути а, хороша альтернатива, б, все ж таки воля того, щоб ухвалити такі вже державницькі рішення і його заблокувати. І, очевидно, тут потрібна і співпраця з Бігтеком, знову ж таки, ми повертаємося до і Apple, і Google, да, що вони мають вилучити цей додаток або зробити недоступним цей додаток на території України. Тоді ну, можна говорити про якісь ефективну протидію. Наразі я можу сказати, що той тренд, який я бачу, і якраз те, що його підхопили і блогери, і медіа, які постійно пишуть про шкідливість Телеграма, це дуже добре. Це принаймні йде якби підготовка аудиторії. Ну, якби, якщо постійно капати на одну точку, воно десь таки прокапається. Ну, але все одно там дофіга людей сидить, і це пам'ятник. Це правда. Ну, це правда. Тобто, да, споживачів дуже багато. Ну, але ВКонтакті так само сиділо там. Десь 12 скільки мільйонів у них було споживачів. Тобто «Контакт» взагалі хотів проводити на Україну свою оптику, робити свої дата-центри, щоб обслуговувати Україну. Тому ну, це питання, яке, я сподіваюся, все ж таки вирішиться. І якщо з'являться хороші національні ініціативи, це було б дуже добре. Ну, звісно, можна перейти. Ну, ці спроби, які робить зараз і Мета, там запровадити канали і в Інстаграмі, і в Ватсапі, вони непогані, але поки що вони не створюють критичної маси. Ну, це як з трецами. Да? Трец вистрілив, потім осів. От зараз вони трец максимально інкорпорують навіть стрічку новин на тому ж Фейсбуці. І це може дати якийсь ефект, але це буде ефект там протягом кількох років, якщо він зайде. Я бачу, що потроху користувачі освоюють Threads, ну це такі дуже ліниві ефекти, поки не буде цієї кумулятивної маси, яка би вистрілила. Ну. А Viber? Що ви скажете про Viber? Я просто бачу, що зараз компанія Rakuten, перше, дуже добре, що його купили японці, і вони в нього почали вливати дуже великі бабки, і мені дуже подобається, що він, я от просто недавно лекцію читав, державним комунікаційникам, і я, от, вони мене питали, хорошо, от не Telegram, тоді куди? Я кажу, йдіть Viber. Все одно дуже багато людей звикли Viber сприймати там домовий чатик. Viber зараз, до речі, став суперзручним для корпоративної, для будь-яких корпоративних історій. Там нові пошти, тобто, не знаю, хочеш, не хочеш ставити собі на телефон якийсь додаток, взагалі не проблема. У тебе Viber додаток, він тобі все дасть. І там дуже зручно ну, відео. Viber всі використовують на кшталт кабанчика, да, всіх сервісів, шкільні чати, то є батьківські чати, то взагалі окремі явища. Чому це не могло стати альтернативою, наприклад, все-таки хоча б японці? Ну, чому? Це може бути альтернативою, хоча з точки зору безпеки там були різні дослідження, ну, але принаймні Viber дійсно краще телеграма в цьому плані. І в Viber теж є спільноти. Я бачив одну якусь спільноту на мільйон підписників українських. Тобто, в принципі, ця історія існує. Можливо, тут ще питання звички, що і сприйняття. Да? Тобто, що Viber сприймається все ж таки більше як такий месенджер безпосередньо, Телеграм – це більше споживання оцих каналів. Ну, тобто, це тут уже, скоріше, треба питати таких соціальних психологів, які би сказали, чому от те подобається, чому ні. Може інтерфейс, може, не знаю, колір, може іконка, може все, що завгодно. Тут, ну, це да. Тут уже не беруся судити, да, але буває, що дійсно деякі, от чому деякі додатки відстрілюють, чому ні. От це, напевно, теж питання. Чому в деяких країнах є ж дуже багато месенджерів, дуже різного типу, от чому той вистрілив, а той ні. Ну, от так. Це і чому вони потім помирають, як та ж Аська, да? Аська ж була дуже популярна, але дуже вона... Сіків, да. Але вона, ну да, вона стала російською, знову ж таки, росіяни викупляли всі подібні продукти, але, ну... Я думаю, це основна причина. Не в останню чергу, до речі. Добре, а тоді, от, власне, продовжуючи тему Телеграма, і не тільки Телеграму, от постійно ж ми очікуємо, що Європа, ну це, напевно, Європа буде перша, я так розумію, не Америка, до речі, як не дивно, будуть нові законодавчі акти, формулювання, врегулювання, в принципі, соціальних мереж, як таких, як платформ соціальних, де мають бути вирішені, тобто, я так розумію, що ще з грудня 22-го року воно існує вже в формі певного документу, який навіть прийнятий, але там ще не до кінця воно прийнято, і от ми з паном Ігорем
вам перед ефіром якраз говорили, зовсім скоро, буквально там через пару місяців, очікується прийняття величезного, нового, вікоповного, а я ж кажу, найкращий європейський товар – це європейська бюрократія, європейські якісь закони. Після цього, якщо європейський закон щось приймає, можете мати велику долю вірогідності, що потім щось подібне поприймає дуже багато хто. В общем, вони готують новий закон, який може стати дуже серйозним ударом по величезній кількості соціальних мереж – Телеграмам, Іксам, тобто Ілону Маску і далі тому подібне. Що там готується, щоб люди розуміли? Ну, у нас уже, власне, впроваджується з кінця, ну, не у нас, а в Європі, ну, хоча ми Європа, ну, да, але ми не ЄС. Да. Тобто у нас на рівні ЄС з ще кінця 22-го року діє два акти, які називаються Digital Services Act, Digital Marketing Act, тобто акт про цифрові сервіси і про цифровий маркетинг, і вони якраз регулюють діяльність соцмереж, тобто це їхня парафія. Відповідно, в квітні 25 квітня 23-го року Єврокомісія затвердила перелік так званих лопів, тобто це Very Large Online Platforms, дуже великі онлайн-платформи. Це платформи, на які покладаються додаткові вимоги відповідно до DSA, наприклад, там мати контактну особу, мати певні прозорість процедури і так далі. І от до цих платформ було віднесено Alibaba, AliExpress, ну то, що ті, що знайомі нам, да, Amazon, Apple, App Store, Booking, Facebook, Google, сервіси Google, LinkedIn, Pinterest, Snapchat, TikTok, Twitter, Wikipedia, YouTube, Zalando, навіть не знаю, що таке. Как? Zalando. Чи Zalando, не знаю. Zalando, може? Zalando, вона через Z. Zalando. Не знаю, що це. Це якісь теж продажні якісь. Можливо, так. Да. І окрім того, є ще термін дуже великих пошукових цих сервісів, це Bing і Google Search. От, власне, цей список. Як ми бачимо, тут Telegram, на жаль, немає. І чому немає? Тому що є критерії віднесення до влопів, це 10% від загальної кількості європейських споживачів, тобто 45 мільйонів на даний момент. І Telegram в Європі це месенджер для бідних, для оцих всіх конспірологів, там для іммігрантів. Відповідно, він не перетнув цю межу, а запровадити якісь інші вимоги за цими критеріями чомусь Єврокомісія не захотіла. Тобто тут, звісно, Україна могла би теж пробувати тиснути і намагатися, або та ж Німеччина могла б тиснути, намагатися додати в цей перелік, тому що це не є щось остаточне, він має переглядатися. От, але ну, наразі як є. І те, що має набути чинності вже цього року, це ще один акт, який називається Media Freedom Act. Тому що на рівні ЄС не було якогось такого загальнюючого акту, який би регулював діяльність медіа. А от Media Freedom Act, він цікавий, ну, по-перше, тим, що він встановлює вимоги і щодо прозорості медіавласності, да, це тема, яку в Україні ми дуже давно штовхали, і питання захисту журналістів, і питання регуляторів, незалежності регуляторів, питання суспільних медіа. І одним з питань, які насправді мене дуже турбували, і хоча от остання інформація, яка є в прес-релізі Європейського парламенту від 15 грудня, що начебто вони цю історію трошки пофіксили, але все одно, ну, в мене залишається питання, це питання видалення контенту медій на соціальних мережах. У них є там така 17-та стаття. Поки що от останні редакції я не бачу. Я бачу статтю, яка є станом на вересень, і там гірша редакція. Зараз начебто вони її покращили. І вони пишуть про те, що якщо соціальна платформа захоче видалити контент медіа, вони мають повідомити медії, дати 24 години, крім ситуації, коли якась і кризова ситуація, на те, щоб медіа могло відповісти. Відповідно, тут далі або видаляється контент, або приймаються аргументи, або якщо вони не доходять згоди, тоді вони йдуть до Європейської ради медіасервісів і, власне, вже будуть розборки відбуватися на цьому. Це дуже хороший інструмент, насправді. Тобто, ну, я би чесно, взагалі б надавав платформам право видаляти, ну окей. Якщо там брати з тої версії, яка була, яка зараз виглядає, буде, це все ж таки краще.
Так а як не давати? А що? Наприклад, російські медіа, які там розслуються? А от питання, російські медіа, це, скажімо так, це окрема історія. Засіб масової дезінформації. Так, да, от да, я би саме так називав. Насправді, це теж дуже була велика проблема для нас, як розробників закону про медіа, тому що ми зобов'язані гармонізувати законодавство з ЄС. Ну, це, якщо ми хочемо вступити, у нас має бути гармонізоване законодавство. Відповідно, МФА так само ми будемо імплементовувати, навіть якщо у нас не буде формальної вимоги, ну тому що сорі, ми маємо, ну тобто, це наше наближення, воно дійсно як два потяги наближається, які потім мають стати на одній рейки. От і відповідно. За директивою про дизайні медіасервіси є питання, власне, вона дуже багато присвячує питанню юрисдикції, відповідно, і вільного ринку. Ну, сама директива і сама її намір – це створити вільний ринок для бізнесу. Це насправді класно. Тільки є одне але. До того моменту, коли туди приходить Росія. От, власне. І, власне, от та ситуація, коли зараз той же дощ зареєстрований в Нідерландах, да, його витерли Балтійські країни, він пішов просто там по морю, да, по півночі, перестроївся в іншій країні. І зараз формально дощ може зайти на територію України без жодних вимог. І це правда. І ми нічого не можемо зробити? Ми можемо зробити постфакт. Тобто це називається до найближчого ефіру про те, як треба помочь нашим мальчикам в бліндажах. От тоді включається вже наш розділ 9, який, власне, ми як компромісний розділ, дуже довго його робили, ще правили. Для того, щоб ми мали якісь засоби захисту. Відповідно, якщо от з'являється помощ нашим мальчикам, от в той момент регулятор приймає рішення про призупинення дії сервісу, нотифікує нідерландського регулятора, а далі розбираємось. Ну, тобто ми все ж таки намагалися шукати, яким чином з одного боку організувати, да, з іншого боку не здати просто ринок, тому що, ну, це було б вже дуже занадто. От. Але, на жаль, це от якраз показує про те, що немає загального консенсусу в західному світі, як діяти шулером. Тобто моя позиція полягає в тому, що ти не можеш грати в справедливі правила, якщо у тебе за столом сидить шулер. Звісно. Тобто, ну, тому що ти програєш апріорі. Да? І Росія дуже давно довела, що вона використовує всі норми щодо свободи слова для того, щоб, власне, зруйнувати цю свободу слова. І тому і навіть питання от і в тих же соцмереж, да, тут є величезне питання. Тобто, з одного боку, мені не подобається та практика, яка є. Я бачу самоцензурування медіа. Я бачу величезну проблему з сатирою, тому що сатиричні пости – це ті пости, які найбільше страждають, які я найменше можу відбити. Ну, відверто. Тобто, ми вже навіть дійшли до того, що ми попросили Дурдом.ua якраз, щоб вони подали скаргу по видаленим постам. Ми допомогли їм юридично прописати аргументацію, наскільки це там можливо в тій формі. От, побачимо, чи візьме в роботу наглядова рада Фейсбука, тому що вона, як і Європейський суд, ну, власне, приймає. Ну, тобто вони ж будувалися десь за моделлю Європейського суду з прав людини. Вони так само, маючи цей величезний шквал запитів, мають фільтрувати соціально значимі кейси, і вже вони їх розглядають. Тому що їх там всього ще 27 людей, ми розуміємо, що так само це нереально, щоб вони розглядали всі скарги. От, але спробувати оскаржити, ну, власне, підняти взагалі тему сатири як захищеного прояву свободи слова, ми пробуємо і будемо пробувати далі, тому що, ну, інакше тоді навіщо нам Європейський суд, якщо платформа просто сама вирішує, що, ну, типу, це що не можна, що не можна, що не можна, що не можна. Тобто оці питання пропорційності і зваженості контенту, це насправді дуже, ну, надзвичайно важливо, і тут треба боротися. Ну, тобто, да, воно так, типу, і зрадонька, да, але, ну, у всьому світі зрадонька існує, і, власне, якраз демократичне суспільство на тому побудовано, що є можливість оскаржити цю зрадоньку і спробувати її все ж таки якось перевести в конструктив. Пробуємо. Не знаю, що не можу обіцяти, але, ну, ми націлені все ж таки відбувати максимально, тому що інакше ми реально просто кладемо всю практику Євросуду за багато десятиліть просто під ніж, тому що от є платформи, і вони як приватний суб'єкт вирішують, що вони хочуть, що ні. Ну, я думаю, що європейці цю історію пофіксять, побачимо, як ми це будемо. Але я, закінчуючи нашу тему, я від себе додам, що пан Ігор абсолютно хоч і не любить про це говорити, але саме з цього треба починати. Завжди ту саму долбану політичну волю. Вибачте, поки влада сама продовжує гратися в російський, по суті, месенджер, в якому вона сама займається розливанням гівна через власні телеграм-помийки своїх людей і своїх прямих співробітників Офісу Президента, я ще раз підкреслюю, більшість телеграм-помийок
анонімних в Україні, пов'язані напряму з конкретними співробітниками Офісу Президента. Я не буду, щоб зараз не нарватися на позов, говорити прізвище, бо у мене ж нема документа з підписом, але повірте, я завжди знаю чітко, і повірте, всі знають, і пан Ігор знає, всі знають, чи конкретно всі найбільші телеграм-помийки, кому належать. І коли ви, уроди, щось пишете там і думаєте, що ми не знаємо, хто це робить, коли ви чергова раз наливаєте говна на журналістів, на ще якось, ми ж знаємо, хто це робить, і повірте, відповідка буде, ми вас дістанемо, черті. От що я хотів сказати. Ігор Юрастодай, дуже дякую вам, Медіа Юрист, до зустрічі.